Ми заплатили нові 1,5 мільярда гривень, отримали навіть не AstraZeneca, а якусь індійську копію AstraZeneca, якою зараз вакцинуємо громадян. Соромно. Covishield – це не якась індійська копія. В Україну надійшла та ж розробка AstraZeneca, просто виготовлена в іншій країні на потужностях Індійського інституту сироваток. До речі, Гончаренко все-таки зробив щеплення Covishield. То ці заяви про індійську копію – це лицемірство чи дешеве шоу? Соромно. З того моменту, коли я була прем'єр-міністром, ціна на газ зросла в 13 разів. Ви уявляєте масштаби крадіжок? Соромно. За часів Тимошенко Україна мала політичну ціну на газ, бо імпортувала його з Росії. А замість адресних субсидій були низькі ціни для всіх. Через це «Нафтогаз» ніс збитки і покривали їх з бюджету, а отже і з наших з вами податків. Зараз же ми імпортуємо частину газу з Європи, маємо ринкову ціну, «Нафтогаз» більше не несе колосальних збитків, а громадяни, які не можуть заплатити за газ самотужки, отримують допомогу від держави. Тепер ви уявляєте масштаби маніпуляцій Тимошенко? Соромно. При этом там действительно соціальне забезпечення простих людей на високому достатньо рівні. Медицина там одна з лучших. Соромно. Цікаво. А чому Шевченко думає, що медицина в Білорусі одна з найкращих? У жодному рейтингу якості медичних послуг білоруська медицина не в топах. Вона має досить посередні показники. У Білорусі досі діє система Семашка, коли лікарні фінансуються за принципом «більше ліжок – більше грошей». А якість та кількість медичних послуг – неважливі. Україна після СРСР успадкувала таку ж систему, яку зараз намагаються реформувати, аби бюджетні кошти отримували ті лікарні, які надають більше якісних послуг. Якщо Євгенію Шевченку так подобається Білорусь, то, можливо, йому варто туди і переїхати? Соромно. Ми хочемо нагадати, що з усього обсягу газу, що споживає Україна, 70% – це газ її власного видобування. Імпортна складова – відповідно, у загальному балансі природного газу складає 30%. Проте на обидва різновиди газу, власний і імпортний, діє одна і та сама ціна. Це неправильно і категорично несправедливо. Соромно. Давайте уявимо, що український газ треба продавати дешевше. Чи справедливо було б, якби приватні компанії, які видобувають його чверть, почали б продавати його за кордон? Бо ж в Європі вони б реалізовували цей газ за ринковими цінами. Газу в Україні було б менше, і відповідно знову довелося б купувати його в європейських країн. Тільки от корупційних ризиків із таким було б більше. Не подобається такий сценарій? От і нам не подобається. А за такий популізм просто соромно. Дай Бог, щоб люди зараз жили так, як жили при Януковичі. І коли Янукович був президентом України, Луганськ, Донецьк і Крим були українськими. Соромно. Не дай Бог, щоб українці жили знову в умовах президентства Януковича. Низькі тарифи та долар по 8 – це лише гарна обгортка, яку всі добре запам'ятали. Війна на сході України та окупація Криму – прямий результат того, як Україну інформаційно і політично зливали Росії за Віктора Федоровича. А про неготовність армії, яку спустошували всі роки правління Януковича, годі й говорити. Ціна низьким тарифам і долару – діра у бюджеті України, спустошені резерви та залежність від Росії. Несторе Івановичу, якщо так скучили за Януковичем, то вам, може, квиток до Ростова подарувати? Соромно.